Лекції, тренінги, а ще акції у соцмережах. В Україні триває тиждень протидії булінгу. Школярам, їх батькам, вчителям та іншим учасникам освітнього процесу роз'яснюють, що таке цькування, і попереджають про відповідальність за вчинення булінгу. Усі заходи, кажуть у Міністерстві юстиції, спрямовані на зародження в суспільстві небайдужості до цієї проблеми. А що, власне, встигнуть за тиждень, знає Катерина Хоменко. Хочу бути схожим на тебе. Саме про це співає американський співак Ентоні Паркер. Він своєю піснею мотивує підлітків бути друзями і підтримувати один одного, особливо коли хтось раптом став жертвою булінгу. Потрібно пишатися тим, що ти особливий, що ти такий, як є. Діти думають, що виглядати по-іншому означає бути аутсайдером. Ні, це означає бути унікальним. Ентоні приїхав до України на тиждень протидії булінгу, аби показати, що цькують у школах скрізь. Америка – не виключення. Головне – не боятись про це розповідати. Це перший крок задля боротьби із таким ганебним явищем, як булінг. По-друге, не відповідати агресії на агресію, і розказувати, може, кому-то із старших, щоб вони як-то задействовались в этом процессе, и всегда нужно объяснять буллерам, то есть детям, которые травят других детей, что это плохо, и показывать это на наглядном примере. Це 16-річна Євгенія, дівчинка, яка колись страждала від цькування своїми однокласниками, а сьогодні вона член Національної дитячої ради. Проводить тренінги, заходи для таких самих дітей, як вона, які піддались булінгу у школі. Її юна колега Анастасія ж радить не нехтувати такими от зустрічами по протидії цькувань, адже вони проходять в легкій ігровій формі. Дуже повезло тим, хто зараз навчається і проходить ці тренінги з нами, тому що вони знають, що якщо ви стали жертвою булінгу, ви завжди можете зателефонувати на гарячу дитячу лінію, попросити в них підтримки, чи вони вже знають, до кого можна звернутися, якщо вони стали жертвами булінгу. Саме така модель протидії булінгу, коли дитина пояснює дитині, що це таке, наскільки це погано. Якщо тебе ображають, то що в такому разі робити, є дієвою, кажуть фахівці. Адже дорослі не завжди можуть знайти правильний підхід до сучасних підлітків. Я вважаю, що це великий успіх, коли самі діти усвідомлюють небезпеку насильства, небезпеку булінгу і реагують на це. А не просто дорослі читають якісь нудні лекції, розповідають, що там булити іншу дитину, ну, це погано, там, чи там, якщо ви стали свідком, скажіть. Діти не довіряють сьогодні вчителям. Також фахівці нагадують, що за булінг, цькування з минулого року ввели адміністративну відповідальність. Тому це питання регулюється вже й законом. Але радять дорослим більше спілкуватися зі своїми дітьми або ж своїми учнями. Пояснювати, що знущатись над своїми однолітками – це злочин. Ну а підлітки, у свою чергу, мають впливати на своїх однокласників. Показувати їм, що робити добру справу значно крутіше та корисніше.